Кстати, по Беларуси решил высказаться и президент России Владимир Путин. Вот что он сказал. Зараз з урахуванням тієї непростої ситуації, в якій опинилася Республіка Білорусь, в тому числі в умовах безпрецедентного зовнішнього тиску після президентських виборів, хотів би ще раз повторити: на відносини Росії і Білорусі не матимуть впливу ні час, ні кон'юнктура. Вони мають під собою міцний фундамент. Кон'юнктура дуже конкретна. Путін зараз, я не здивуюся, якщо він і підіграв певним виступом проти Лукашенка, тому що російської агентури в середовищі сьогоднішньої білоруської опозиції більше ніж достатньо. Ми звикли до старої білоруської опозиції, ми якось жили ніби нею. Стара білоруська опозиція остаточно знищена, стерта або вигнана з країни в 2010 році. Після 2010 року там старої білоруської опозиції взагалі не лишилося. Навіть пані Олексієвич, інші це є люди, які дивляться на Росію як на менше зло, як на певного арбітра, який може їх врятувати від страшного Лукашенка. Но это же утопия. Та ми розуміємо, що це утопія, але вони живуть в іншій реальності. Вони, от ми розуміємо утопія, а громадяни Росії, скажімо, вірять, що прекрасний Путін і весь мір проти них, а вони повинні нести свій цивілізаційний вибір. Інші речі, ми розуміємо, що це дурість, ми розуміємо, що це шизофренія, а люди живуть в реальності, в якій їх загнали в шори певні інформаційні, вони цим мислять. Давайте Андрея Шкиля сейчас подключим к нашей беседе. Да, и продолжим. Андрей Шкиля, политолог, народный депутат Украины 4, 5, 6 созыва. С нами сейчас на прямой связи. Я, пане Андрею, витаю вас. Вітаю навзаєм. Ну что ж, Эммануэль Макрон встретился с лидером оппозиции, белорусской оппозиции Светланой Тихановской. И после этого в Литве сказал, что с Москвой необходимо для достижения долгосрочного мира в Европе сотрудничать. Вот у нас пан Тарас Черновол в студии сказал, что, возможно, Тихановская просила Эммануэля Макрона, чтобы тот выступил посредником между ею, да, и Москвой, чтобы Москва выступила посредником. Вот вы допускаете такой варіант? Я допускаю такий варіант, але я також допускаю варіант завжди трошки перекладу, тому що використовували слово «працювати над Росією». Навіть не з співпрацювати, а працювати над Росією. Тому, в принципі, я думаю, що і тональність Макрона, і його витік інформації про те, що сказав особисто про Навального, Путін, Макрону по телефону, він процитував і зробив витік до Лемон, не даремно. Це був такий ляпас, простий, але відчутний болючий ляпас Путіну від Макрона і такий своєрідний привіт. Інформація про те, що Франція перестала бути важливим союзником Росії в Європі. Партнером надалі залишається, в тому плані партнером, якому Путін любить називати наші западні партнери. Ось таким партнером Франція надалі залишається. Але те, що Франція буде підтримувати в якомусь цьому заводу Росії, окрім того, щоб прибрати її якомога далі від Білорусі і України, ще місцем, принаймні, адміністрація Макрона найближчим часом займатися не буде. Це чіткий сигнал, тому що Макрон належить до тих людей, які не люблять, щоб з ним розмовляли, як він особисто це сказав, як з російським селянином чи руським християнином. Тобто він вважав тон Путіна до себе образним. Він представляє Францію, тобто це був образливий тон, образливі слова, образливі поведінка своєї Франції. Тому Макрон поміняється з часом і, можливо, нарешті хоча б задовільнити мрії українців, які хотіли б бачити, щоб Макрон, Меркель прийшли і вирішили всі українські проблеми, які вони самі там наваяли за останні кілька років.